Всіх друзі вітаю. Хто хоче собі солодкий, доволі врожайний інжирний персик з раннім терміном достигання, можете звернути увагу на ось оцей цікавий італіянський сорт під назвою UFO-3. Є ще раніше достигає інжирний персик, він теж дуже смачний, але там більш присутній смак персику і кислинки. То UFO-2. Після UFO-2 буде йти зразу ось оцей сорт UFO-3. Цей сорт чисто ванільний такий присмак з персиком, трохи відчувається, кислинки немає зовсім, смак просто для гурманів солодких сортів персика. Це в мене перше сигнальне подоношення. В центральній Україні він достигає перша декада липня, має ось такі гарні соковиті плоди. Зараз обірву з вами. Продегустуємо. Є трохи живців для щеплення цього сорту. Кому цікаво, звертайтесь. Ось як цей сорт виглядає у ящику. Такі гарні плоди. Зараз будемо з вами дегустувати, бо я забув взяти ваги. По розміру приблизно 100 грамів. Я думаю, що не більше плоди. Ну, це сигнальне подоношення. Думаю, що в інші роки, коли дерево війде, набере силу, масу, воно дасть плоди, ну максимум, напевно, до 130-140 грамів. А це не є крутоплідний сорт. Так, давайте попробуємо м'який вибрати. О, ось такий. По соку. Солодкий. Гляньте, соковитий. Просто капець. І зараз попробую проміряти цукор. Так, по цукру показує 15. Ну, в принципі, так, як і заявлено в описі. Так, ну що, будемо зараз обривати. Гарний він такий, в затінку такий, як леопардовий трохи. А на сонці з гарним червоним рум'янцем. Сорт солодкий, смачний. Кому цікаво, звертайтесь, є живці для щеплення. Так, всім гарного дня, до побачення.